Вітаю вас, шановні телеглядачі. Повертаємося до фінського Конті Лахті. До нас триває перший змагальний день. Сьогодні на передостанньому 8-му етапі Кубка світу. Зараз до вашої уваги гонка на 7,5 кілометрів у жінок, 3 кола по 2,5 кілометри, ну і відповідно 2 вогневі рубежі. Змагатимуться сьогодні жінки, загалом 97 учасниць сьогоднішніх перегонів. У української команди не повна квота, про це ми ще говорили після закінчення Пьончанга. Нагадаю, Валентина Семеренко і Олена Підрушна вже прибули до України. І, схоже, для них сезон закінчився. Відновлюватимуться, готуватимуться вже до наступного, до олімпійського сезону, який є визначальним у цьому 4-річному циклі. А профіль Конті-Лахтінської траси до вашої уваги. Добре знаємо ми його. Вже сьогодні під час чоловічої гонки зауважили усі найцікавіші, так би мовити, моменти цієї траси. Ну, одразу скажу про персоналіях української команди, хто сьогодні і на яких стартових позиціях вийде, з'явиться на трасі. Юлія Джима першою з українок стартує, 13-й стартовий номер у Джими. 17-ї вийде на старт Ірина Варнець, 35-ї Анастасія Маркушина, 63-ї Ольга Абрамова і 79-ї Надія Білкіна. До шот-листа претендентів на високі місця цієї гонки кого потрібно віднести? Жустін Бреза, перший стартовий номер. Звичайно ж, до себе приковує увагу Габріела Коукалова, яка сьогодні незвично ранній стартовий номер матиме. Габріела Коукалова, яка буде другою. А Доротея Вірер – п'ята, Селіна Гаспарін – восьма, Алексія Рунгалдєр – дев'ята, Лена Гекі – десята, Франциска Гільдебранд – 12-та, нагадаю, Юлія Джима – 13-та, 14-та Марі Лаукана, яка повертається до біатлону, вона брала участь у чемпіонаті світу з лижних гонок. Там не вдалося, щоправда, Лаукан продемонструвати особливо високих результатів, але тим не менш, ще раз засвідчила Марі Лаукан на свої хороші швидкісні дані, які дозволяють їй брати участь навіть у чемпіонаті світу з лижних гонок. Анаїс Шевальє 15-та, 16-та Вероніка Віткова, 17-та, нагадаю, Ірина Варнець, 18-та Ліза Гаузер. А за спиною Кайса Макарен, на яку звернуть увагу телережисери обов'язково. А по-перше, Макарен біжить на домашній трасі в Конті-Алахті. Тут, звичайно, стадіон насамперед за нею буде вболівати. А по-друге, Кайса Макарен буде проводити цю гонку у червоному бібі лідера цієї дисципліни. Якщо в загальному заліку зараз Лаура Дельмар відірвалася більш ніж на 100 очок від Габріели Коукалої, то ось серйозна заруба на нас чекає в останніх двох спринтерських гонках цього сезону між Макарайнен, Дельмайер і Коукалою. Зараз лише 15 очок переваги Макарайнен на Дельмайер. І Дельмайер у свою чергу 2 очки виграє у Габріела Коукалої. Це трійка найкращих у спринтерській дисципліні, трійка претендентів на малий кришталевий глобус. 19-й номер, нагадаю, Макарайнен. Далі 20-та Галіна Вічнєвська, 21-та Марі Дорен-Абер, 23-та Ева Пускарчикова, 24-та Марти Узбів, 25-та Шардін Слоуф, 26-та Тиріл Егов, яка 2 роки тому, нагадаю, вигравала чемпіонат світу, 27-й номер у лідерки загального заліку Лаури Дельмайер і претендентки на малий кришталевий глобус, але Дельмайер сьогодні потрібно продовжувати свою переможну серію для того, щоб наздоганяти Кайсу Макарайнен і мати непогані шанси вже перед Голмен Колном а у боротьбі за малий кришталевий глобус. Ванеса Гінс, 30-й номер, 32-га олімпійська чемпіонка Дар'я Домрячева, 33-ця Сюзан Данклі, 34-та Марин Гаммершмідт, 35-та наша молода, юна, талановита спортсменка Анастасія Маркушина, яка у цьому сезоні зробила величезний крок в плані свого становлення і в плані входження як на ментальному рівні, так і на рівні результатів до нашої основної команди. 37-ма Ганна Еберг із Швеції, її співвітчизниця Анна Магнусен, 40-ва Анна Магнусен, яка ледь в естафеті не випередила саму Габріелу Коукалову на останніх метрах на етапі Пьончангу. Якраз Габріелу Коукалову тримають крупним планом. Анаїс Баскон, 43-ця, 44-та Федеріка Санфіліппо, 48-ма Ірина Старих, 49-та Надіжда Скардіна, 51-ша Кристина Гузік, 52-га Селія Еманьє, 60-та Надін Гортлер, яка несподівано вже вигравала одну з гонок
цього сезону на етапі Кубка світу. А 62-га Ліза Вітоці, 63-ця Ольга Абрамова, яка, нагадаю, повернулася в П'єнчангу. Але реальних результатів там ми не могли побачити Ольги Абрамової, тому що під час спринтерської гонки Ольга Абрамова, на жаль, впала, ушкодила гвинтівку, там відвалився гак. І в підсумку це, звичайно ж, вдалося знаки на підсумковому результаті. І сьогодні, сподіваємося, все буде гаразд з точки зору проходження дистанції. І подивимося реальний рівень можливостей Ольги Абрамової. 65-й номер у олімпійської чемпіонки Анастасії Кузьміної. Кузьміна, нагадаю, вигравала і на Олімпійських іграх 2010-го в Ванкувері, і на Олімпійських іграх 2014 року в Сочі. 78-ма Сонев Сулемдаль, яка повертається до норвезької команди. Остання представниця України Надія Білкіна, 79-та. Анна Фроліна з Кореї, 88-ма. Деніс Герман, 93-ця. І Дар'я Віралайнен з Росії, 94-та. Дар'я Віралайнен, яка виграла загальний залік етапів Кубка IBU. Габріела Коукала у наших екранах кидається в бій слідом за Жустін Браза, так само, як і в чоловіків. Головні претенденти на успіх розташовуються у стартових двох групах. Ну, приблизно по 30-те місце головні претендентки на нагороди, а там вже у пізній стартовій групі спортсменки, які навряд чи сьогодні боротимуться за високі місця. Габріела Коукала, на яку, нагадаю, зараз тисне результат. Габріела Коукала веде боротьбу насамперед у загальному заліку спринтерської гонки, тому що у тоталі, звичайно ж, відіграти більше ніж 100 очок переваги Лаури Дальмар виглядає це завдання фактично невиконуваним для Габріела Коукали. А слідом за нею вийшла Ірина Услугіна. Услугіна нещодавно приєдналася до основної національної збірної Росії. Ірина Услугіна, 28-річна спортсменка, яка пропустила перший триместр, виступала в Оберхофі, Робутінгу, Анхольці, Гоквільсені і в Поклюці, і в П'єнчангу. Але при цьому високих результатів не було. Найкраще місце 15-те у Гоквільсені у спринтерській гонці. А Байба Бендіка, 25-річна спортсменка, Байба Бендіка, яка мала хороші результати у попередньому сезоні. Зокрема, вона посідала навіть місце у квіткової церемонії. П'ятий результат в неї був у спринті в Кенморі. І це найкращий показник для Байби Бендіки. А Доротея Вірер на ваших екранах. Доротея Вірер – лідер італійської команди, особливо за відсутності Карін Обергофер. Обергофер, нагадаю, знаходиться при надії, чекає на дитину. Але сподівається і італійська команда, і сама спортсменка, що вдасться Карін Оберхофер повернутися вже в олімпійському сезоні. Хоча, якщо брати так загалом, то Доротея Вірер і співставляти її результати цього сезону із попереднім, відчувається регрес. Вона була на п'єдесталах пошани, вона була в Естерсунді третьою в персюті, ставала другою в персюті в нове місто, у Мастарті тоді третє місце посіла. Але все одно бракує тієї високої стабільності, яка була у Доротеї Вірер у попередньому сезоні. Хоча попри це, нагадаю, Доротея Вірер зараз у загальному заліку перебуває серед лідерів. У тоталі вона йде п'ятою, у спринтерській дисципліні вона йде сьомою. Хоюко Татязакі, 60-те місце лише у цьому сезоні, посідається 28-річна спортсменка, яка мала також непогані результати, до речі, в попередніх сезонах, але цього року високо не застрибула Фуюка Татязакі. І найкращий результат в особистих гонках для Фуюка Татязакі – це 22-е місце у спринті в нове місто. Ми зараз чекаємо Саліну Гаспарін, срібну призерку Олімпійських ігор 2014 року в індивідуальній гонці. 4-0 тоді було в Селіни Гаспарін. І зараз вона вийшла на дистанцію. Лідер швейцарської команди, хоча останнім часом дуже додала в плані результатів Лена Гекі, яка з'явиться буквально через хвилину. У Лени Гекі 10-та стартова позиція, а між ними стартуватиме Алексія Рунгальдєр. Алексія Рунгальдєр, яка зізналася, що цьогоріч вже виконала своє завдання, пробилася в особистій гонці на п'єдестал пошани. Вона в рідному Ангольц Антерсельві була третьою в індивідуальній гонці. І це перший п'єдестал пошани, який був в активі у Алексії Рунгальдєр.
Ну і другий, нагадаю, вже був в індивідуальній гонці у Вокфільцені на чемпіонаті світу. І цей сезон, звичайно, запише до свого заліку, до свого активу Олексія Рунгалді. А Кайса Макарайн на ваших екранах щойно була. Це Лена Гекі, 21-річна спортсменка, дуже молода біатлоністка, яка увірвалася одразу до еліти світового біатлону. Хоча є зайва вага, і це візуально навіть помітно у Лени Гекі, але непогані результати демонструвала Лена Гекі. Четверте місце в неї було в пресюті у Естерсунді. А також зуміла пробитися до 15 найсильніших в Обергофі. Стала 13-ю у спринті і 13-ю відповідно у пресюті. І Лена Гекі у цьому сезоні заявила про себе на повний голос. Ну давайте подивимося зараз на трасу, чекаючи на старт нашої Юлії Джими, у якої, нагадаю, 13-й стартовий номер. Це перша з українок, яка вийде на трасу. Лаура Дельмар зараз підбігає також до стартового полотна, чекаючи на свій час виходу на трасу. Нагадаю, 27-й стартовий номер у Лаури Дельмар. А зараз серед лідерів на першій контрольній позиції 1,1 кілометри. Жустін Брезай. Йде Селіна Гаспарін, наближається до цієї позначки і, схоже, випередить на 1,5 секунди кращий результат у Селіни Гаспарін. А вона і стає поточним лідером цих перегонів. Жустін Бреза тим часом вже наближається до вогнового рубежу. А ось і наша Юлія Джима, 13-й номер у Юлії Джими. Найкраща спортсменка української команди, якщо брати до уваги цей сезон. Нагадаю, у тоталі зараз 8-ме місце посідає Юлія Джима. І Франциска Гільдебранд недалеко, лише 17 секунд. 17 очок програє зараз Юлія Джима німецькій біатлоністці. І є шанс покращити свою позицію. А за спиною, до речі, у Юлії Джима йде якраз Жустін Бреза. На 9-му місці тоталу розташовується ця французька біатлоністка. І між ними лише 12 очок. Жустін Бреза вже на першому вогневому рубежі. О, Жустін Бреза один промах. А Жустін Бреза зараз зрозуміло, що не буде лідером цієї гонки. Ну і Габріела Коукала, яка мала кращу швидкість, ніж Жустін Бреза на першому колі, зараз на вогному рубежі. Коукала стріляє точно. Коукала таким чином стає лідером цих перегонів. Габріела Коукала зараз суттєво випереджатиме Жустін Бреза, яка закінчує роботу зараз на штрафному колі. Ну і фактично водночас підуть на трасу. Ось Жустін Бреза проскочила, Габріела Коукала за її спиною. 28 секунд виграє Габріела Коукала. Ми зараз на 40 секунд реклами і після цього повернемося до Фінляндії. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе, Доротея Вір. А зараз також вибила нуль на першому вогному рубежі. А вона за швидкістю йшла приблизно в одні ноги з Габріелою Коукалою. Зараз дивимося на контрольній позиції. 5 секунд виграє Доротея Вірер. У неї краща була швидкострільність, власне, на вогному рубежі. Завдяки цьому вдалося Доротеї Вірер очолити поточний залік цієї гонки. Не забуваємо про українок. Ірина Варнець вже вийшла на трасу. Юлія Джима подолала позначку 1,1 кілометри. У Юлії Джима зараз 9-й результат, 7 секунд вона програє. 5 спортсменок вже відстрілялися. Доротея Вір, Габріела Коукала і Ірина Услугіна. Ось така трійка лідерів. У Жустін Бреза і Байбе Бендіки є по одному промаху. Селіна Гаспарін зараз підходить до вогнового рубежу. У Селіни Гаспарін 3-й результат на першому колі. Вона 2,7 секунди програвала за швидкістю. Невеличкий вітерець присутній тут на стадіоні в Понті-Алахті. Він сьогодні чимало нервів відібрав у спортсменів, учасників чоловічої гонки. Селіна Гаспарін не впорався з останнім пострілом. Сьогодні справжня драма розігралася у чоловічій гонці. Андрій Сарастаргуєс був серед лідерів. Жодного разу у своїй кар'єрі не піднімався на п'єдестал пошани, мав хороший шанс боротися навіть за перемогу.
але підсумку не вдалося цей шанс реалізувати. Де із 9 вибив, а ось останнім пострілом схибив. І підсумку потрапив лише на 7 місце підсумкового протоколу. Олексій Рунгальдєр, нагадаю, 2 бронзи цього сезону в індивідуальних гонках було у Олексія Рунгальдєр в Ангольці. І насамперед відзначаємо її бронзу на чемпіонаті світу в Гохфільцені. Рунгальдєр на першому колі не була серед найшвидших. І хоча стріляє на нуль, але тим не менш програватиме як Доротеї Вірер, так і Габріелі Коукаловій. Програватиме Ірині Услугіній також, і на четвертій позиції буде лише Олексія Рунгальдєр. Поступатиметься вже більше 10 секунд, як бачимо, своїй співвітчизниці. 15 секунд програє Олексія Рунгальдєр чистим темпом. Доротея Вірер на першому колі цієї дистанції. Кайса Макарайн 1,1 кілометри. Кайса Макарайн секунду програє Селіні Гаспарін. Але нагадаю, що в Селіни Гаспарін був один промах. І Гаспарін зараз відкотилася вже на 5-те місце. Ірина Варнець подолала щойно позначку 1,1 кілометри. В Ірини Варнець 12-й результат на розгоні, 5,3 секунди програє наша спортсменка. Юлія Джима зараз 8 секунд програє вже на наступній контрольній позиції. 1,8 кілометри. Ми через 30 секунд побачимо Юлію Джиму. У неї 13-й номер, зараз на вогневому рубежі 12-й номер Франциска Гільдебран. У Гільдебран був четвертий результат на першому колі, вона 4,5 секунди програвала лідеру. Неспішно, але точно стріляє Франциска Гільдебранд. 5-5 вибиваючи. Франциска Гільдебранд зараз буде у когорті лідерів, але нас насамперед цікавить Юлія Джима, яка вже прийшла на вогневий рубіж. Зараз на другій установці працюватиме Юлія Джима. У Франциски Гільдебранд на даний момент, як бачимо, третій показник. Ну і уся увага до української спортсменки. На жаль, один промах у Юлії Джима. Марія Лауканен тим часом прийшла на вогневий рубіж, але ніяк не вдається стабілізувати стрільбу в цьому сезоні Юлії Джимі. Вже прорізалася хороша швидкість, до десятки найшвидших біатлоністів світу зараз входить Юлія Джима, але при цьому перманентні проблеми зі стрільбою залишаються. Марі Лаокан також один промах. Марі Лаокан багатьох здивувала під час індивідуальної гонки, яка не є класичною, так би мовити, дисципліною, улюбленою дисципліною для Марі Лаокан, тому що ця фінська спортсменка характеризується насамперед хорошою швидкістю, але стабільністю в роботі на вогневому рубежі постійні є проблеми. Але тоді пропустилося, здається, лише одного промаху у Марі Лаокан і фінішувала у десятці найсильніше. А Наїз Шевалі, яка мала хороші результати як на чемпіонаті світу, так і на етапах Кубка світу цього сезону, зараз з нулем Анаїс Шевалі закінчує роботу на вогневому рубежі. Вона поступатиметься до Доротеї Вірер, але програватиме небагато. У Юлії Джима, на жаль, лише 12-й результат на даний момент. 39 секунд відставання від Доротеї Вірер. Як бачимо, і за швидкістю поступається, і в плані якості стрільби виникли проблеми. Габріела Коукала стріляє точно. Габріела Коукала, перепрошую, один промах у Габріели Коукалої. Подивився на іншу мішень, подивився на мішень Жусін Бреза, яка щойно закінчила свою роботу на вогновому рубежі. У Жусін Бреза якраз нуль на стійці. У нас Ірина Варнець прийшла на вогновий рубіж, і зараз вся увага до нашої спортсменки, яка на підході була 13-ю, вона 16 секунд програвала лідеру. Варвна стріляє точно, ідеально зараз відпрацювала і швидко, і точно відбарабанила 5 мішена Ірина Варнець. І зараз подивимося на її прогрес. При перетині вже контрольної позначки на виході зі стадіону вона за швидкістю поступалася багато. А зокрема Касі Макарайна, яка була орієнтиром в плані швидкості на першому колі. В неї на даний момент найкращий результат проходження
першого кола цієї дистанції. У Ірини Варнець п'ятий результат. Вона лише 11 секунд програє Доротеї Вірер. Два промахи у КС Макаранен. Макаранен, нагадаю, бореться за малий кришталевий глобус. Вона сьогодні з червоним бібом лідера загального заліку цієї дисципліни, але йде на два штрафні кола після першого швигного рубежу. У Доротеї Вірер, яка залишалася лідером після Олешка, зараз одне штрафне коло, і подивимося на її результат у співвідношенні до показника Габріели Коукалої, у якої також було одне штрафне коло. А Коукалова зараз 3 секунди виграє у Жустін Бреза, і це найкращі спортсменки після другого вогнового рубежу. Марі Дорана-Бер. 21-й стартовий номер. Марі Дорана-Бер на першому колі демонструвала четвертий результат за швидкістю, 6 секунд програючи Кайсі Макарайнен. Точно стріляє Марія Дорана-Бер. Не вдалося і цього сезону на чемпіонаті світу у Гохфільсені повторити ті результати, які були на попередніх двох світових першостях. Але Марія Дорана-Бер завчасно говорила про імовірний регрес в результатах. Там були особисті проблеми, тому що, на жаль, занедужила дитина у Марії Дорана-Бер під час новорічної паузи. І багато часу приділяла власне сім'ї, жертвуючи десь тренувальним процесом. Але в будь-якому випадку клас є клас. Марі Дорана-Бер зараз серед лідерів цієї гонки. Вона на 0,1 секунди випереджає Доротею Віра. А, до речі, цікавий результат був на позначці 1,1 кілометри. Там Тіріл Егов і Лаура Дальмар мають 26 і 27 номер відповідно. І у них абсолютно однаковий час був на цій позначці. Щоправда, на наступній 1,8 кілометри вже Дальмайер випереджає на 2 секунди Тіріл Егов. Селіна Гаспарін стріляє точно на стійці. Селіна Гаспарін зараз випереджатиме Доротею Вірер, яка у свою чергу виграла 1,5 секунди у Габріели Коукалової. А велика щільність зараз прослідковувалася серед лідерів після другого вогнового рубежу. І залишається така сама щільність. Селіна Гаспарін лише, як бачимо, 1 секунду виграє у Доротеї Вірер. І визначальним стане останнє коло. Останнє коло, яке сьогодні подарувало перемогу Мартену Фуркадо, який виграв в Ондрже Аморець буквально 0,6 секунди. Марти Озбіл стріляє швидко і точно. Марти Озбіл зараз буде серед лідерів. Орієнтуємося по результату Марії Дорана-Бер і дивимося при перетині контрольної позначки на показник Марти Озбіл. Вона виграє 1,5 секунди. Марти Озбіл після того, як залишила біатлон Тура Бергер, сталося це кілька років тому, після того, як постійні проблеми виникають Тіріл Егов, зараз Марти Озбіл чи не головний претендент на статус лідера у норвезьких команд. До того ж, після того, як несподівано також закінчила свою кар'єру пані Гур Біркела. Тіріл Егов, чемпіонка світу спринту 2016 року, зараз на ваших екранах. Егов стріляє точно. Егов разом з Лаурою Дальмар були найшвидшими на першому колі. І Егов зараз повинна випередити свою співвітчизницю Марти Озбіл. Франциска Гільдебранд на вогновому рубежі. Нагадаю, Франциска Гільдебранд зараз конкурує з нашою Юлією Джимою за 7-е місце загального заліку. 10 з 10 сьогодні у Франциски Гільдебранд. На жаль, нагадаю, у Юлії Джими був один промах на першому вогновому рубежі. Зараз, до речі, Джима підходить до другого вогнового рубежу. У неї 13-й стартовий номер. Лаура Дальмар відстрілялася, точно відстрілялася Лаура Дальмар. Нам проігнорували її стрільбу, показавши Франциску Гільдебранд. Лаура Дальмар 6,5 секунд виграє зараз у Тіріл Егов. Франциска Гільдебранд натомість випереджає на 2 секунди Селіну Гаспарін. Ну і зверніть увагу, зараз найкращі 5 результатів після другого вогнового рубежу в інтервалі лише 8 секунд. Жустін Бреза якраз йшла на 5-му місці. Жустін Бреза, яка під не надто хорошим стратегічної точки зору першим номером виступає. І зараз Юлію Джиму ми бачимо на другому вогновому рубежі.
Таки вдалося Юлії Джимі розстріляти 5 мішеней. У Юлії Джима зараз 0 після другого вогневого рубежу. Марі Лауканон вже має одну хибу у своєму пасиві. 1+1 такі показники Марі Лауканон. У сьогоднішній гонці чекаємо зараз на результати Юлії Джима. Вона була 11-ю, 49 секунд програючи лідеру після двох кіл цієї дистанції. Чекаємо на її результат безпосередньо при перетині контрольної позначки. 27 секунд вона Гільдебранд програє. Габріела Коукалова секунду програла. Габріела Коукалова на останньому колі втратила ту перевагу, якою володіла над Джустін Браза. 3 секунди вона вигравала після вогневого рубежу, але в підсумку 1 секунду поступилася французькій біатлоністці. Не вистачає резерву, не вистачає свіжості. Кілька разів вже при цьому сезону Габріела Коукалова, особливо на останніх етапах, програвала, зокрема і на фініші. Пригадайте естафетну гонку, де Коукалова боролася за срібну нагороду, а ледь не втратила навіть бронзове третє місце. Потім зазналася Габріела Коукалова, що ось так змахнула палицю, реагуючи на програш на фініші, тому що думала, що втратила навіть третє місце. Там Анна Магнусон конкурувала разом з нею за бронзу, але все ж таки першою перетнула фінішну смугу якраз Габріела Коукалова. Ну і пригадується також чемпіонат світу, де Габріела Коукалова і Марі Дерен-Абер сперечалися разом з нашою Оленою Підгрушною за срібну нагороду. І наш капітан тоді продемонстрував свій тактичний геній. І зуміла Олена Підгрушна принести нашій команді срібну нагороду. Ірина Варнець стріляє точно. Ірина Варнець, яка зараз поруч з білоруською чемпіонкою світу, олімпійською чемпіонкою Дар'єю Домрачевою. Героєм Білорусі, здається, одразу після Олімпійських ігор була нагороджена над цим почесним званням Дар'я Домрачева. Після того, як буквально у кожній гонці там тріумфувала Дар'я Домрачева. І заслужено отримала це визнання. Доротея Вір також програла на останньому колі Жустін Браза. Доротея Вір втратила навіть більше, ніж Габріела Коукалова. І на третій сходинці зараз Доротея Віра. Наша Юлія Джима зараз після другого вогневого рубежу йде 10-ю, а Ірина Варнець, маючи 2-0, на 7-й позиції. На жаль, бракує швидкості Ірині Варнець. Навіть з нулями їй важко чіплятися за десятку найсильніших. Але цілком реально, якщо вдасться поборотися на останньому колі, зачепитися за двадцятку найсильніших Ірині Варнець, що можна вважати хорошим результатом, враховуючи усі обставини. Анастасія Маркушина у нас зараз на підході до вогневого рубежу. У Насті Маркушина, нагадаю, 35-й стартовий номер. 28-ме місце в неї було на першому колі. 27 секунд вона програвала на підході до вогневого рубежу. Кайса Макарайна схибила ще двічі. Ну ось якраз Настя Маркушина з'явилася на дальньому плані. І давайте подивимося на стрільбу нашої спортсменки. Добре, дуже добре відстрілялася Настя Маркушина. У звичній для себе швидкострільності відпрацювала Настя Маркушина. Один з найкращих результатів. Продемонструвавши плані і швидкострільності, ну і якості стрільби. Селіна Гаспарін тим часом очолює у нас перелік найкращих у фінішному протоколі. Селіна Гаспарін, яка виграла така у Жустін Браза і виграла лише 1,2 секунди. Важка боротьба велася на останньому колі. А Жустін Браза, до речі, в порівнянні з результатом Селіни Гаспарін зуміла відіграти 5 з тих 6 секунд переваги, якою володіла швейцарська біатлоністка. Але, як бачимо, не весь гандикап був відіграний. Гаспарін зараз є першою, Браза друга, Коукалова третя, Вір лише четверта. Далі Услугіна, Фіалкова і Бендіка. Марти Узбі сьогодні може претендувати на високе місце. Вона на даний момент третьою йде, поступаючись лише Дальмар і Его. Це червона група лідерів цієї гонки, але Марти Узбі з неї цієї гонки вибуває. Фаворитів сьогоднішніх перегонів, тому що два промахи вже у Марти Узбі. Два промахи, 300 метрів додаткової дистанції долатиме зараз Марти Узбі. Ну і в кращому випадку буде десь наприкінці першої десятки, можливо, на початку другої.
Лаура Дальмар у нас залишається лідером зараз на другому колі. Тиріл Еков програє її 6 секунд. І чекаємо зараз на цих спортсменок. Ось перша приходить Тиріл Еков. У неї 26-й стартовий номер. У Лаури Дальмар, нагадаю, 27-й. Не поспішала Тиріл Еков, але зуміла вицілити усі 5 мішеней, витратила, щоправда, 33 секунди, це більш ніж достатньо. Але найголовніше завдання було відпрацювати на нуль. Тиріл Еков впорався з ним. І зараз все залежить від Лаури Дальмар, яка помиляється. У Дальмарі є промах. І це шанс для Тиріл Еков. 25 секунд вона везе на Шевальє. 150 метрів дистанції чекає зараз додаткових на Лаура Дальмар. Дальмар дає шанс для своїх супротивниць. Вона також довго стріляла, 30,5 секунд витратила Лаура Дальмар. Вигравала 6 секунд перед підходом до вогневого рубежу. Ну, зараз за ідеєю десь порядка 17 секунд буде програвати від показника Тиріл Еков. Можливо, трошки менше, тому що Еков довше стріляла. Анаїс Шевальє на фініші. Анаїс Шевальє, яка була найкращою до приходу якраз її пари Еков-Дальмар. Шевальє випереджала і Гаспаріни, і Вірер, і Жустін Бреза. Марі Лауканен п'ята, попри два промахи. Анаїс Шевальє йде по першому показнику, і Анаїс Шевальє стає лідером. Анаїс Шевальє 7,7 секунди виграє на даний момент. Юлія Джима щойно фінішувала. У Юлії Джима на даний момент 8-й результат. Нагадаю, що Джима сьогодні був один промах, ну і швидкість вже зараз, можна говорити, далеко не найкраща. 40 секунд у підсумку вона програла Анаїс Шевальє. Якщо відкинути секунд 25 на штрафне коло, то 15, можливо, навіть більше секунд програла чистим ходом Юлія Джима в порівнянні з показником Анаїс Шевальє. Лаура Дальмар тим часом на другій позиції після того, як відпрацювала на штрафному колі. А Дальмар програє 14 секунд Тиріл Еков. І зараз останнє коло долатимуть Еков і Дальмар. Еков, до речі, непогано виступала у П'єнчангу, там у неї була хороша швидкість в особистих гонках. І це свідчить про те, що Тиріл Еков зараз в хорошій формі. І я думаю, що непогані шанси у Тиріл Еков обіграти німецьку біатлоністку у цій заочній боротьбі, яка вестиметься на останньому колі. У Федеріка Санфіліппо один промах. Ось Тиріл Еков на позначці 6,1 кілометри. Нагадаю, що поруч фактично йдуть, згідно з стартовими номерами, Тиріл Еков і Лаура Дальмар, 30 секунд на трасі між ними. Ну, плюс 14 секунд, які виграє зараз Тиріл Еков у своїй суперниці. Тут трошки заважають більш повільні спортсменки, які гальмують темп Тиріл Еков. Але цих самих спортсменок доведеться долати і Лаурі Дальмар свого часу. Дар'я Домричева прийшла на вогневий рубіж. В неї, до речі, на підході був п'ятий результат. Точно стріляє Дар'я Домричева. Ну ось досвід, якого десь бракувало сьогодні Андрію Расторгуєвсу, який в подібній ситуації схибив при виконанні останнього пострілу. І підсумку не зумів поборотися за медалі. Цього досвіду не бракує Дар'ї Домричевій, навіть попри солідну перерву. Нагадаю, два роки пропустила фактично Дар'я Добричева, тому що пропускала один сезон через мононуклеоз, далі завагітніла, народила дитину. Ось наприкінці перед олімпійського сезону вирішила повернутися Дар'я Добричева. І, в принципі, вже було кілька непоганих результатів в цьому сезоні. Зараз Дар'я Добричева йде другою. І Дар'я Добричева, цікаво, що має лише секунду переваги над Лаурою Дальмар. Це дуже серйозне тло. Дуже серйозний орієнтир, по якому можна говорити також про стан готовності і стан теперішніх функціональних кондицій Дар'ї Домричевої.
А Марі Дорана Бар фінішує зараз, йдучи по першому показнику, але програє Марі Дорана Бар. І підсумку другої стає Марі Дорана Бар, 2,5 секунди програвши Анаїс Шевалі. І Кайса Макаран фінішує лише 17-ю. Справжнє розчарування і для Кайса, і для її вболівальників. І вболівальниць, яких достатньо тут у Фінляндії, напевне, на 90% сьогодні стадіон вболіває за фінську ракету, яка бореться за малий кришталевий глобус. Але сьогодні вона, швидше за все, поступиться правом на останню гонку цього сезону, на останній спринт, одягнути червоний біб-лідера цієї дисципліни. Настя Маркушина у нас на другому вогневому рубежі. Іра Варвнес і Юлія Джима вже фінішували. Варвнес 12-й результат, у Джими 13-й. Точно стріляє Настя Маркушина, можливо, трошки повільніше, ніж зазвичай. Вирішила сфокусуватися на останніх пострілах Настя Маркушина. Зробила паузу при виконанні четвертого і п'ятого пострілу. Але найголовніше, що вдалося таки залишити нуль у своїм активі. Вряд не точні постріли. Ось Лаура Дальмар зараз застопорилася на підйомі на цій контіалахтінській стіні, проходячи спортсменкою, яка була повільніша набагато. І цей момент також додає шанси Тіріл Еков зберегти таки лідерство цієї гонки. До речі, Еков більше того відривається від Лаури Дальмар. Якщо після вогнового рубежу було 14 секунд переваги, то зараз за 700 метрів до фінішу вже 16,6 секунди переваги у Тіріл Еков. 43 секунди вона привезла Анаїс Шевальє. Нагадаю, що секундне інвестування дуже важливе, тому що завтра нас чекає гонка переслідування, як у чоловіків, так і у жінок. І ось Лаура Дальмаєр підходить до фінішу. Тим часом скажу результат Насті Маркушиної. Після другого вогнового рубежу у неї 13-й результат. 44 секунди програє Настя Маркушина, маючи 2-0 у своєму активі. Лаура Дальмар вже програє Тіріл Еков. Йтиме по другому результату, але вона випередить Анаїс Шевальє, залишиться другою, але там за спиною Дар'я Добричева, яка, нагадає, після вогнового рубежу секунду і 0,3 вигравала у Лаури Дальмар. Зараз, я думаю, Дальмар повинна була якраз на останніх метрах боротися за ймовірне срібло цієї гонки, тому що заочна боротьба вестиметься зараз між Домрачевою і Дальмаєр. Тіріл Еков сьогодні божевільно, фактично ідеальну гонку провела. 2-0. Ну, моменти, де можна було покращити результат, це швидкострільність насамперед на сісі, де Еков довго вицілювала кожен патрон. 32 секунди, якщо не зраджує мені пам'ять, там витратила Тіріл Еков. Але найголовніше для вболівальників цієї спортсменки, що вдалося Тіріл Еков закрити усі 10 мішеней на двох вогневих рубежах. Ось 700 метрів до фінішу, і дивимося на показник Дар'ї Домрачевої. Тут насамперед потрібно орієнтуватися по Лаурі Дальмар, тому що Домрачева поступається Тіріл Еков. Еков у хорошому стилі провела останнє коло, і важко буде конкурувати Дар'ї Домрачевій. Фактично неможливо. Набагато важливіше, чи конкуруватиме вона із Лаурою Дальмар. Фактично, ну не фактично, а точнісінько той самий час має Дар'я Домрачева, що і Лаура Дальмар. Важка контіалахтинська стіна. Важкі відштовхування Лаури Дальмар, яка таки піднялася, зібралася на неї. І зараз найбільша інтрига цієї гонки полягає в тому, хто стане срібним призером сьогоднішніх перегонів, Домрачева чи Дальмар. Марти Узбет, таке враження, що здивувалося, почувши, що на першій позиції зараз Тіріл Еков. Марти Узбет на даний момент на 13-му місці, українки Варнець 15-та, 16-та Юлія Джима. І нагадаю, на останньому колі зараз перебуває Настя Маркушина, яка на позиції 6,1 кілометри демонструє 15-й результат. Ольга Абрамова у нас вже з'явилася на трасі, в неї 63-й стартовий номер. Позначка 1,1 кілометри, 56-й результат. Ну і Надія Білкина через 5 хвилин з'явиться у нас на трасі. Дар'я Домрачева, останні метри дистанції зараз долає Дар'я Домрачева.
йде по показнику Лаури Дель Марі. Подивимося, чи вдасться їй для фінішного спурту, чи вистачить у неї сил. 10 секунд залишається до показника Дель Марі, але тут ще 50 метрів потрібно подолати. Отож, Домрачева чи Дель Марі у боротьбі за срібло. Там падає спортсменка за спиною, і Дар'я Домрачева таки програє. Програла вона 20,5 секунд Тиріл Егоф і програла на фініші, відповідно, Лаурі Дель Мар 2,1 секунди, якщо бути абсолютно точним. Лаура Дель Мар, схоже, сьогодні стане срібною призеркою цієї гонки. Ось дивлюся на стартовий протокол, навряд чи там хто-небудь буде претендувати на високі місця, хоча є дворазова олімпійська чемпіонка Анастасія Кузьміна, але після повернення до професійного біатлону у цьому сезоні Насті Кузьміній не вдавалося демонструвати високий результат. Сюзан Данклі. Данклі бореться сьогодні за квіткову церемонію. Четверте місце зараз у Сюзан Данклі. Вона 35 секунд програла Тиріл Егоф. Але в будь-якому випадку відзначаємо ще непогану швидкість, в принципі, у Сюзан Данклі. Тому що вона небагато програла Дар'ї Домрачевій. Лише 15 секунд, але при цьому Домрачева, нагадаю, без штрафних кіл обійшлася, натомість у Сюзан Данклі було одне штрафне коло у своєму пасиві. Настя Маркушина зараз на позначці 6,8 кілометра 17-та. На жаль, втрачає Настя Маркушина, не вистачає в неї резерву на останнє коло. Ольга Абрамова зараз 57-ма. На підході до вогневого рубежу 25 секунд програє Ольга Абрамова. Чекаємо її приблизно через хвилину на вогневому рубежі. Марен Гамаршмідт. Гамаршмідт стає 10-ю, попереджаючи Франциску Гільдебранд. Якщо так стратегічно міркувати, то, можливо, цей результат навіть на руку українській команді. Тому що, нагадаю, Гільдебранд із Джимою бореться у загальному заліку. Ще тут все взаємопов'язано. Зміщуючи Гільдебранд нижче, зміщує Гамаршмідт і нашу Юлію Джиму, відповідно, також нижче. Поточний фінішний протокол, до вашої уваги, Тиріл Егоф, найкраща спортсменка цієї гонки. Лаура Дель Мар не зуміла продовжити свою переможну серію. А тим часом давайте подивимося на стрільбу. Ольга Абрамова у нас з'являється на вогневому рубежі. Зараз на другій установці працюватиме Ольга Абрамова. Переведемо свій погляд туди, на стрільбище в Конті Алахті. Точно стрілялася Ольга Абрамова. 32 секунди вона вже програвала перед самісіньким вогневим рубежем. 55-та позиція була у Ольги Абрамової, що нафінішувала, до речі, Настя Маркушина. Настя Маркушина випередила і Ірину Варнець, і Юлію Джиму. 16-й результат у Маркушиної, 19-й результат у Варнець і 20-й результат на даний момент у Юлії Джими. У Ольги Абрамової 25-та позиція після першого вогневого рубежу. Анастасія Кузьміна прийшла зараз на лежко. Кузьміна стріляє точно. Кузьміна сьогодні також може поборотися за високі місця. Анастасія Кузьміна. Дивимося зараз на її показник. Вона не буде першою. Вона програватиме Лаурі Дель Мар. Але тримаємо у пам'яті, що у Дель Мар був один промах на стійці. І Кузьміна, в принципі, небагато зараз програє Тиріл Егоф. Вона лише 1,5 секунди програє норвезькій біатлоністці. А це найголовніший орієнтир цієї гонки. На третій позиції зараз Настя Кузьміна. Оселії Еманьє один промах. Була одного разу на стійці Селія Еманьє, швидка спортсменка. Але зі стійкою в неї постійні проблеми. І сьогоднішня гонка зараз підтвердила. Анна Магнусон. Невисока на зріст Анна Магнусон, яка запам'яталася своїм фінішем, своїм характером наприкінці естафетної гонки в Пьончангу. І буквально якоїсь дещиці, кількох сантиметрів не вистачило Анні Магнусон створити сенсацію і разом з шведською командою піднятися на третє місце в естафетних перегонах в південно-корейському містечку. А, до речі, цікава інформація надійшла із швейцарського Сьона.
а вирішили балотуватися і претендувати на право взяти участь у боротьбі за проведення Олімпійських ігор 2026 року. Представники оргкомітету швейцарського Сіона і непогані шанси вбачають, в принципі, на представники цього оргкомітету. Дар'я Юркевич, яка запам'яталася бронзовою нагородою в Естерсунді, в індивідуальній гонці сьогодні один промах у Дар'ї Юркевич. Серед тих спортсменок, які зараз на трасі, у нас Анастасія Кузьміна може претендувати на високе місце. Ліза Вітоце зараз на другому колі перебуває, в неї 9-й результат, підходить вона до другого вогневого рубежу. Мона Брорсон, 13-й результат демонструє шведська біатлоністка. Усунев Сулемдал, до речі, на розгоні 5-й результат, вона лише 2 секунди програє. Усунев Сулемдал, яка давно вже не потрапляла до основної збірної Норвегії. Магдалена Гвізден зараз фінішує у 20-ці найсильніших. Буде Магдалена Гвізден, на жаль, вона скидає на 18-те місце Настю Меркушину, випереджаючи українку. Анаїз Безковний йде на фініш. Анаїз Безковний, яка йде також десь наприкінці другого десятку буде Анаїз Безкон. Безкон фінішує 17-ю. Ну і знову на одне місце погіршується позиція Насті Меркушина, яка вже 19-та. Екатерина Шамілова зараз на вогневому рубежі. Шамілова відстрілялася точно, а ми зараз підемо на 40 секунд реклами і повернемося до Понтія Лахті. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Зараз Ольга Абрамова у нас наближається до другого вогневого рубежу. Нагадаю, дві спортсменки української команди на трасі. Ольга Абрамова, яка зараз на другому колі, і Надія Білкіна, яка на першому колі перебуває. Тим часом Надін Горхлер, яка несподіванкою стала на цього сезону, вигравши одну із особистих гонок. Надін Горхлер на другому вогневому рубежі. Точно стріляє Надін Горхлер. Ну, навряд чи вона сьогодні побореться за медаль, але за квіти цілком до снаги позмагатися Надін Горхлер. Програє вона зараз боротьбу за шістку найкращих, але попереду ще останнє коло. Надін Горхлер, яка, нагадаю, виграла мастарт в Ангольц Антерселію, тоді 4 ідеальні вогневі рубежі, 4 нулі було в активі у Надін Горхлер. І сьогодні також є шанс в неї поборотися за високе місце. Нагадаю, що Горхлер виграла у складі жіночої команди в естафетній гонці у П'йончангу. Зараз немає кількох лідерів цієї команди, немає Ванеси Гінс, Франциски Пройс, а вони пропускають цей етап Понтія Лахті. Ліза Вітоце також 2-0. Вибила Ліза Вітоце, і Вітоце, до речі, може позмагатися навіть за медалі. Якщо зуміє на жилах проскочити по останньому колу і обігнати, відповідно, Лауру Дельмар і Дар'ю Добричеву, зробити це буде дуже важко, але теоретично можливо. Ліза Вітоце на даний момент у нас йде на четвертій позиції, вона 5 секунд програє Дельмар і, відповідно, 6,5 секунд програє Дар'ї Добричевій. Тим часом Ольга Абрамова на сіці. Один промах у Ольги Абрамової, один промах також усунув Сулемдал, яка, до речі, була дуже швидкою на першому колі. Четвертий результат був усунув Сулемдал. Ну і тим часом Надія Білкіна у нас прийшла на вогневий рубіж. 42-й результат на підході мала Надія Білкіна. Тому давайте подивимося не лише за стрільбою Насті Кузьміни, а Кузьміної, але й на стрільбу Надії Білкіної.
Точна стрільба Надії Бєлкіною. Ольга Браун тим часом відпрацювала вже на штрафному колі. 35-й результат, і Абрамова сьогодні може боротися за залікові очки. Надія Бєлкіна була 43-ю на підході до вогневого рубежу. Зараз 34-й результат у Надії Бєлкіна. Нагадаю, вона приїхала з етапу Кубка IBU. На жаль, там невисокі результати були у наших дівчат. Але через те, що, нагадаю, повернулися до України Валентина Семеренко і Олена Підрушна, вирішено було когось з учасниць гонок етапів Кубка IBU взяти до основної команди і дали шанс для Надії Бєлкіної. 34-та позиція зараз у Бєлкіної, 36-й результат у Абрамової після другого вогневого рубежу. Анастасія Кузьміна, яка була серед лідерів. Кузьміна зараз йде 9-ю, але при цьому, нагадаю, схибла одного разу Анастасія Кузьміна. Ліза Вітоце, яка реально може сьогодні боротися, ну, могла боротися, вже бачу, що за динамікою Ліза Вітоце програє на останньому колі. І Дар'ї Добрачеві, і Лаурі Дальмар, я зараз її відставання від лідерів збільшується буквально на очах. 19 секунд вона програвала від показника Тіріл Егов. Після вогневого рубежу зараз ще 8 секунд втратила в порівнянні з цим результатом. Тіріл Егов, Дар'я Добрачева, Лаура Дельмар. Так виглядала трійка найкращих після другого вогневого рубежу. Але нагадаю, що на останньому колі Лаура Дельмар випередила Дар'ю Добрачеву. І вони помінялися позиціями. Зараз Егов, Дельмар і Добрачева. Ось так виглядає трійка найкращих. А далі у фінішному протоколі найкраща серед українок. Нагадаю, Анастасія Меркушина. 22-й результат поточний має Меркушина, 25-й у Варванець і 26-й у Юлії Джими. Ну, на жаль, як бачимо, провисаємо ми за швидкістю, тому що 2-0 у Меркушина і Варванець, але при цьому відставання від Егов хвилину 15 і хвилину 21 відповідно. А Юлія Джима є швидшою, аніж партнерка по команді, але сьогодні один промах у Юлії Джими. І Джима зараз на 26-й позиції. А Деніс Герман зараз з'явилася на першому колі. Деніс Герман несподівано, до речі, демонструє найкращий результат на розгоні. Перша контрольна позначка 1,1 км. І Деніс Герман, колишня учасниця жіночої команди з лижних гонок, яка у цьому сезоні прибралася до біатлону, зараз демонструє найкращу швидкість на першому колі. Але зрозуміло, що найбільшим випробуванням для Деніс Герман залишається вогневий рубіж. Тут в неї є перманентні проблеми, з якими їй не вдається впоратися. Часом Ліза Вітоце, бачимо, вже потрохи починає втрачати четверте місце. Вона програла Сюзан Данклі. І лише на п'ятій позиції вже Ліза Вітоце. Наїлася на останньому колі Вітоце. За швидкістю суттєво вона програє суперниця. Ну, до речі, дивлюся на поточні результати. І швидше за все, на останню спринтерську гонку у Голмен Колоні із червоним бібом лідера загального заліку цієї дисципліни вийде вже Лаура Дальмар. Дальмар, яка сьогодні суттєво випереджає за позиціями Габріела Кукалова і повинна виграти більш ніж ті 15 очок, які зараз відділяють цих спортсменок у загальному заліку цієї дисципліни. Ну і Кайсу Макарайнен. А, Дальмар навіть виграє у Кукалової на 2 очки. Там Дальмар програвала Макарайнен 15 очок. А Макарайн сьогодні, нагадаю, мала 4 промахи. І Кайса Макарайн зараз на 39-й позиції. Макарайн сьогодні взагалі ризикує. Ну і швидше за все так і буде. Не увійде до залікової зони. І найприкріше, що це стається фактично на рідній трасі у фінському Конті Алахті, де зазвичай Кайса Макарайн і Марія Лаукан дуже непогано виступають.
Ліза Вітоци програла таке четверте місце, поступилася Сузан Дамклі. І лише на п'ятій позиції зараз Ліза Вітоци, але при цьому це найкращий результат серед Італії. До речі, за спиною у Лізи Вітоци одразу три француженки. Еманьє, Шевальє і Дорена Бер, 6, 7, 8 місце відповідно. Ну і трохи далі Жосін Бреза, яка йде 11-ю. Тобто сьогодні дуже кучно виступила французька команда. І серйозний заділ зробила у боротьбі у Кубку націй саме французька збірна. Нагадаю, що три найкращі результати беруться до уваги, до розрахунків. І французька команда сьогодні, ну так прикидає, матиме, схоже, найкращий результат. У німецької команди поточна друга позиція у Дальмар, 13-те місце у Гамаршміт і 14-та позиція у Гільдебран. Але якщо брати сумарно, здається, цей показник поступатиметься французькому результату. На жаль, українська команда виступила сьогодні достатньо кучно, але як бачимо, не надто високо, тому що жодна з українок не пробилася до двадцятки найсильніших. І зараз 26-та позиція у Меркушина і 29-та у Варнець. І найприкріше, що з двома нулями такі результати демонструють українки. Надія Білкіна зараз закінчує друге коло. Надія Білкіна на 42-й позиції, також маючи нуль у своєму активі. А зараз цікавий момент. Деніс Герман прийшла на перший вогневий рубіж. Деніс Германа, яка на першому колі була найшвидшою. Два промаха у Деніс Герман і вже можна говорити, що хвилюватися особливо Тіріл Егов, Лаура Дальмар і Дар'я Домрачева не повинні. Тому що Герман, напевно, була чи не єдиною спортсменкою, яка реально могла претендувати сьогодні на потрапляння на п'єдестал пошани. Але не вдалося цей шанс реалізувати. Дар'я Віраланіна, яка, нагадаю, виграла загальний залік етапу Кубка IBU, але там з року в рік. І у чоловіків, і у жінок росіяни виграють у суперників, але при приході на рівень етапів Кубка світу виникають величезні проблеми. Надія Білкіна зараз на сійці. Білкіна стріляє точно. Білкіна зараз повинна знову ж таки повернутися до залікової зони. 45-й результат був на підході. Хвилиною 7 секунд вона програвала до вогневого рубежу. Зараз подивимося на її результат вже при виході з вогневого рубежу. Приблизно десь 30-та позиція повинна бути у Надії Білкіної. 32-е місце. Хвилину вона програє показнику Тіріл Егов. Дар'я Усанова має також 2-0. Дар'я Усанова може претендувати сьогодні, до речі, на місце у десятці найсильніших. Подивимося зараз на її результат. Дар'я Усанова йде по показнику Дальмар. Програє третьому місці. Програватиме і четвертому результату. Дар'я Усанова зараз по п'ятому показнику йде. П'яте місце посідає Дар'я Усанова. Все приємна несподіванка. Схоже, ми матимемо інтригу фактично до закінчення цієї гонки. У Дар'ї Усанової 81-ша стартова позиція. Нагадаю, що загалом 97 спортсменок. Зараз нікого з біатлоністок, які можуть претендувати на високі місця на вогневому рубежі, немає. Тому давайте підемо на 2 хвилини реклами і повернемося до Конті Алахті. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе, Вікторія Слівко із Росії зараз на вогневому рубежі. Один промах є в її пасиві. Дар'я Усанова тим часом перетнула позначку 6,8 кілометри. Дар'я Усанова почала втрачати. Ні, 6,1 кілометри перетнула Дар'я Усанова. І вже 6-й результат, вона почала програвати Сюзен Данклі. Нагадаю, що Данклі в підсумку піднялася на 4-те місце, вигравши у Лізи Вітоци якраз на останньому колі. А Дар'я Віралайнен, 11-та позиція в неї була на позначці 3,6 кілометри. Зараз на другому колі перебуває Дар'я Віралайнен. Остання з українок, нагадаю, яка на трасі, це Надія Білкіна. 79-й стартовий номер у Надії Білкіної.
37-й результат на даний момент, але знову ж таки динаміка негативна. На жаль, є величезні проблеми у нас із ходом, із швидкістю, тому що навіть з двома нулями у активі Ірина Варнець і Настя Маркушина 27-ма і 30-та, Маркушина 27-ма, Варнець 30-та, ну і Білкина з двома нулями ледь чіпляється за залікову зону. І не факт, що зуміє там втриматися. Ось Надія Білкина на передньому плані. Нам ведуть Дар'ю Усанову. Дар'я Усанова, яка виграє десь 50 секунд у Надії Білкиної. 79-та Білкина, 81-та Дар'я Усанова. Між ними десь секунд 10 по трасі. А зараз має переваги Надія Білкина, але при цьому хвилину, нагадаю, на старті пізніше з'явилася на трасі Дар'я Усанова. Усанова наїлася на останньому колі. Дар'я Усанова почала втрачати. Вже 8-й результат у Дар'ї Усанової. І з такими показниками не факт, що вона взагалі у десятці найсильніших залишиться. Я б не сказав, що особливо розбилася траса. Тут в Контіалахті, в принципі, стабільні такі погодні умови. І особливих нарікань зазвичай немає щодо структури снігу тут в Контіалахті. Але на даний момент рівень можливостей, схоже, Дар'ї Усанової не такий, щоб триматися на рівні. І у швидкості Сюзан Данклі, Селії Еманьєн і Шевальє, за якими зараз, власне, конкурує Дар'я Усанова. У Марканен один промах. Дар'я Усанова вже на фініші. Усанова зараз йде по четвертому показниколі. Але програє у нас Сюзан Данклі. Ну, в будь-якому випадку Дар'я Усанова може встановити один з найкращих результатів у своїй кар'єрі. До цього в неї персонал без був 15-те місце. І зараз подивимося, на який результат сьогодні може претендувати Дар'я Усанова. Цілком до снаги і поборотися за десятку найсильніших. Тут щільність достатньо висока. Швиденько пробігли результати трьох француженок. Еманьє, Шевальє, Дорена Бере. І ось, ні, бачимо, Усанова не потрапляє до десятки. Підсумкове, схоже, 13-те місце буде у Дар'ї Усанової. Є шанс у Дар'ї Віралайнен поборотися. Дар'я Віралайнен зараз на 12-й позиції. Вона підійшла до вогневого рубежу і нуль вибила Дар'я Віралайнен. Віралайнен зараз буде серед лідерів. 5-те місце у доньки олімпійської чемпіонки Анфіси Рісової. Така напівскандальна історія була пов'язана із Дар'єю Віралайнен. І взагалі російської команди на чемпіонаті світу після оприлюднення там щодо відсторонення кількох спортсменок російської команди. А Дар'я Віралайнен несподівано захворіла, в лапки беремо, звичайно, це словосполучення, і була відправлена до Москви безпосередньо вже протягом чемпіонату світу. Поповзли чутки, але не спійманий, не злодій. Як то кажуть, Надія Пісарєва зараз на вогневому рубежі. Два промахи у Надії Пісарєвої, так виникли ще проблеми. Вилетів патрон, довелося додатковий патрон вставляти, резервний патрон, і використовувати його. І підсумку два штрафні кола, і навряд чи боротимося навіть за залікову зону. А, до речі, Надія Білкина фінішувала, вона вже 42-га зараз на даний момент, і не факт, що взагалі залишиться на цьому місці Надія Білкина. На межі залікової зони у нас Ольга Абрамова, в неї 40-й результат. Ну, вже можна констатувати, що у української команди величезний спад з точки зору функціональної готовності. Видно, що зараз по несхідній пішли результати і спортсменів, і спортсменок після чемпіонату світу, де намагалися вийти на пік. І, схоже, тут у Контіалахті доведеться дуже важко нашій команді. Якщо з двома нулями, найкращий результат у нас 28-ме місце. У нас і Маркушина, яка
нещодавно на чемпіонаті світу демонструвала дуже пристойну швидкість. Навіть важко ще навіть прогнозувати відносно наступних гонок. Ну, нагадаю, що у нас завтра гонки переслідування. Там, можливо, навіть буде трошки краще, тому що там більша кількість вогневих рубежів. І зараз наша стрільба може нам допомогти, тому що за швидкістю ми на даний момент конкурувати не можемо із лідерами. Сьогодні подібні песимістичні результати були і у чоловічій команді, де, нагадаю, лише Дмитро Підручний пробився до залікової зони. Інші чотири учасники у нас не увійшли до переліку 40 найкращих. Кінга Мітурай, остання учасниця цієї гонки, зараз на вогневому рубежі номер 2. Сьогодні 7 промахів у Кінги Мітурай. А Мітурай інколи потрапляє навіть до естафетної четвірки. Постійні перетрубації відбуваються у польській команді, але Мітурай при цьому є однією з найслабіших ланок цієї команди. Сьогодні Мітурай також буде серед аутсайдерів і навряд чи взагалі зуміє пробитися до переліку 60 найкращих, які матимуть право виступати завтра у персюті. Деніс Герман, до речі, попри два промахи, зараз Деніс Герман йде у двадцятці найсильніших. Після першого вогневого рубежу забули ми на якісь 20 хвилин про Деніс Герман. Натомість Деніс Герман зараз на останньому колі демонструє 18-й результат. Дар'я Віралайнен бореться зараз за квіткову церемонію. Нагадаю, що Віралайнен після останнього вогневого рубежу була п'ятою. До речі, на попередній контрольній позначі в неї вже був четвертий результат, тобто додала трошки Дар'я Віралайнен. Сьогодні Ондржей Море зізнався, що пропуск П'йончангу йому допоміг зберегти свіжість. Нагадаю, Ондржей Море сьогодні став срібним призером, буквально 0,6 секунди програвши переможцю Мартена Фуркадо, який 13-ту перемогу у сезоні здобув, випередивши показник Оле Айнера Бердална, у якого було свого часу 12 перемог. І Мартен Фуркад вже після гонки заявив, що тепер новий орієнтир – це показник Магдалени Форсберг, яка свого часу 14 гонок протягом одного сезону виграла. Задля того, щоб зрівнятися, ще одну перемогу потрібно здобути Мартену Фуркаду. Задля того, щоб випередити, відповідно, дві перемоги. Але залишається не так багато особистих гонок у цьому сезоні. І потрібно кожен шанс реалізовувати Мартену Фуркаду для того, щоб і тут вписати своє ім'я до історії. А до історії цієї гонки вписує своє ім'я у нас Кіріл Егов, яку, напевне, вже цілком можна вітати із перемогою. І зараз кульмінація цієї гонки в плані боротьби за квіткову церемонію. Дар'я Віралайнен йтиме по показнику зараз Сюзан Данклі. А вона конкурує за четверте місце із американською спортсменкою. Але Сюзан Данклі, до речі, хороший результат продемонструвала на останньому кілометрі якраз цієї дистанції, вигравши і у Вітоці, і в Еманіє. А Віралайнен зараз 10 секунд і 50 метрів. Чи вистачить сил у Дар'ї Віралайнен для того, щоб зачепитися таки за четверте місце? Вистачає, і, схоже, Дар'я Віралайнен фінішує таки четвертою, 0,1 секунду вигравши у Сюзан Данклі. На свого часу Дар'я Віралайнен повернулася до світового біатлону після народження доньки другим місцем. Не пригадаю, де саме це трапилося, здається, на одному з німецьких етапів в Оберхофі чи в Рупольдінгу. Зараз перевірю цю інформацію. І здавалося тоді, що Віралайнен всерйоз і надовго повернулася до цієї команди і матиме стабільно високі результати, але зараз Віралайнен навіть не входить до основної збірної. І з великими проблемами, нагадаю, пробилася вона до національної команди. У цьому сезоні Дар'я Віралайнен не виступала на етапах Кубка світу. У попередньому сезоні вона була на чемпіонаті світу 38-ю у спринті, 37-ю у персюті. Найкращий результат в неї двічі був на друге місце у персюті в Андгольці у 14-15 роках. І в Поклюці, ось якраз цей результат я згадував, у спринтерській гонці, тоді в Поклюці, в сезоні 13-14 років у Дар'ї Віралайнен було друге місце. І зараз
Третій результат, якщо брати серед рекордів особистих для Дар'ї Віраланен, а сьогоднішня четверта позиція у спринтерській гонці тут на етапі Кубка світу в Конті-Алахті. У нас на трасі фактично вже не залишилося спортсменок. Підбиваємо підсумки для української команди. Не найкращим чином склалася ця гонка. На відміну від чоловіків, єдиний плюс, що не один спортсмен, а три учасниці у нас війшли до залікової зони. Але Настя Маркушина стала лише 30-ю, 33-ю Ірина Варнець, 34-та Юлія Джима, Ольга Абрамова 42-га і 44-та Надія Білкина. Ось такі невтішні результати української команди в сьогоднішній гонці. Виграла Тіріл Егов сьогоднішній спринт, Лаура Дельмар стала другою, Дар'я Домрачева третя. В квітковій церемонії також Дар'я Віраланен, Сюзен Данклі і Ліза Вітоци. А я значу, до речі, що жодна з француженок не пробилася, хоча неподалік Селія Еманьє, Наї Шевальє, Марі Дорен Абер і Жустін Бреза. Але не вдалося їм піднятися, відповідно, сьогодні до чистки найкращих. Але при всьому цьому, здається, якраз французька команда найбільше очок покладе до своєї командної скарбнички у Кубку націй. Про Кубок націй ми поговоримо трохи пізніше. Зараз фініш Надії Пісаревої подивимося. Надія Пісарева за межами 60-ка найсильніших. Йдемо зараз на 3 хвилини реклами і повернемося для того, щоб підбити підсумки цієї гонки в Конті-Алахті. Дивимося трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Фінішний протокол до вашої уваги. Тіріл Егов сьогодні фінішувала першою. 18 секунд, до речі, переваги матиме перед гонкою переслідування. Нагадаю, що пересвіти завтра і у чоловіків, і у жінок. Третє сьогодні стала Дар'я Домрачева, але пригадуючи її схильність і вміння класно проводити контактні дисципліни, такі як гонка переслідування та мас-старт, а я думаю, що Домрачева завтра буде одним із фаворитів цієї гонки. А тут питання у тому, чи зуміє Дар'я Домрачева в двох поспіль гонках продемонструвати свій максимум, а тому що як би там не було, але змагальний тонус набагато кращий у Дельмаєр і Егов, які не робили паузу у своїй кар'єрі. І, відповідно, більш схильні і краще переносять ті навантаження, які лягають на плечі спортсменок. А Дар'я Домрачева, нагадаю, якраз в персюті стала срібним призером чемпіонату світу. А тоді, зумівши досягнути колосального прогресу, Дар'я Домрачева розпочинала персют із... ...27-ї позицію, але одразу 25 місць зуміла відіграти і фінішувала на другому місці, ставши срібною призеркою, відповідно. Ну і Лаура Дельмар, яка є також фахівцем із контактних дисциплін. Лаура Дельмар, яка програватиме 18 секунд. Але в Тіріл Егов, до речі, якраз є регрес. Зазвичай, якщо порівнювати результати спринтів і персьютів. А Лаура Дельмар таким чином у нас перериває серію із 5 особистих гонок, де Дельмар вигравала. Нагадаю, що вона вигравала на чемпіонаті світу у нас персьют, індивідуальну гонку і мас-старт. Ну і 2 особисті гонки у П'єнчангу вона виграла, спринт та персьют. Другою, до речі, вона стала на чемпіонаті світу у спринті, а другою вона стала сьогодні. Ось Лаура Дельмар на ваших екранах. Але друге місце Лаури Дельмар допомогло їй відібрати червоний біб лідера загального заліку цієї дисципліни у Кайса Макарайна, яка сьогодні 4 рази схибила, і підсумку Кайса Макарайна не зуміла пробитися до залікової зони. Розчарування і, схоже, крах надії Кайса Макарайн поборовся за малий кришталевий глобус. Сьогодні лише 49-й результат продемонструвала Кайса Макарайн. Жахливий показник, як для однієї із учасниць цієї боротьби за малий кришталевий глобус. Ну і плюс Лаура Дельмар сьогодні виграла заочну боротьбу в Кувакової. Макарайн і Дорена Бер, ще більше стала її перевага у загальному заліку. І я думаю, що в одній з найближчих гонок Лаура Дельмар вже де-юре оформить за собою великий кришталевий глобус цього сезону.
Залунали сурми, які сповіщають, що у нас зараз розпочнеться квіткова церемонія. Давайте скористаємося тими кількома хвилинами, які у нас ще є в ефірі, для того, щоб подивитися на аналітику сьогоднішньої гонки. На першому колі несподівано найшвидше стала Деніс Герман, про яку ми згадували при цьому перегонів. Деніс Герман випередила Дальмар на 1 секунду і Макарайнен на 4 секунди. Українки за швидкістю навіть до сороковки найкращих не потрапили. Найкращий результат був у Юлії Джими, лише 45-те місце на першому колі. А друге коло, Дальмар вже на швидше, Егов програла їй 2 секунди, Коукала стала третьою. Українки на другому колі, Джима 32-га, Абрамова 48-ма, Меркушина 53-ця і Варенес 56-та. І останнє коло найкраще вийшло у Тіріл Егов. Селія Мані показала другий результат. Марі Лаукан стала третьою. Лаура Дельмар, до речі, посіла лише четверте місце. 4 секунди програвши Тіріл Егов. Дар'я Домричева стала п'ятою. 3 секунди програвши Дельмар і 7,7 секунди Тіріл Егов. Серед українок, знову ж таки, Юлія Джима найкраща, в неї 32-й результат. Ну і загальний швидкісний показник цієї гонки, найкращий у Дальмар, вона на секунду була швидшою, аніж Тіріл Егов, але, нагадаю, Дальмар був один промах у пасиві. Селія Манія за швидкістю стала третьою, Лауканен четверта, Деніс Герман, до речі, відзначає п'ята, і Кайса Макарайнен шоста. Але 4 промахи потягнули результат Кайса Макарайнен аж на 49-те місце. Єдина українка, яка за швидкістю увійшла до переліку 40 найкращих, це Юлія Джима. 36-те місце, але відставання у хвилину і одну секунду. Меркушина стала 53-ю за швидкістю. Абрамова 54-ю, Варнес 55-ї, Білкіна 60-ї. Лаура Дальмар зараз на п'єдесталі пошани. Ну і останній аналітичний аспект, на який я звертаю вашу увагу, це швидкострільність. Непогано сьогодні відпрацювала Абрамова, вона 8-й показник показала, 52 секунди використала на 10 патронів. Настя Меркушина сьогодні трошки повільніше стріляла, аніж зазвичай, насамперед на сійці. І в неї 22-й результат, 56 секунд витратила і Анастасія Меркушина, і Ірина Варнець. Обидві сфокусувалися на якості роботи на вогневому рубежі, обидва вибили 2-0, але, на жаль, швидкості у нашої команди край низький. Сьогодні Меркушина Варнець з нулями 30 і 33. Надя Білкіна навіть не потрапила до 40 найкращих, маючи ідеальний показник відповідно на обох вогневих рубежах. Ну, такі песимістичні, відверто кажучи, прогнози щодо гонки переслідування і у чоловіків, і у жінок, але будемо вболівати в будь-якому випадку за наших спортсменок. А четвертою стала сьогодні Дар'я Віралайнен. П'ятою фінішувала Сюзан Данклі. І на шостій позиції, відповідно, Ліза Вітоци. А наостанок скажу про наші завтрашні трансляції. О 12.55 пряма трансляція пресвіту у чоловіків. І о 16.10 пряма трансляція на ЮА перший гонки переслідування у жінок. А на цьому все. Дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Столярчук. На все добре. До побачення.